Україні запрацювали правки до антитютюнового закону. Тепер на вейпи, одноразові електронні сигарети та айкоси – табу. Усе прирівняли до звичайних цигарок. Відтак заборонили будь-що палити у громадських місцях. А порушників каратимуть гривнею. Що про це думають дніпряни і чи палять вони, зараз про все дізнаємось. Ну, біля, наприклад, біля дитячих майданчиків, якщо багато дітей, це для мене не дуже гарно, коли дитина це дихає і якось для куріння повинні бути місця, де це можна. Я до цього відношусь позитивно, тому що, ну, не дивлячись на заборону, багато хто з людей продовжує палити в громадських місцях. І, наприклад, коли вагітні люди, які хворі з дитиною, ну і просто мені особисто, я не палю, мені це неприємно, коли цей дим летить на мене. А стосовно електронних цигарок, я вважаю, що це виявляє залежність у дітей, у підлітків. Чесно кажучи, я ніяк до цього не відношусь. Можливо, там, коли ми говоримо про якесь здоров'я, там, дітей це і добре, коли поряд не буде людини, яка буде на неї димом курити, але в цілому я ніяк до цього не відношуся. Я не палю і, ну, мені не дуже приємно знаходитися біля людей, які палять. Після тих же самих урн відзначить місце для куріння. От і все. Хтось палить, а хтось не палить, тому добре будуть всі притримуватися. Курить вредно. Не тільки курильщикам, а й всім остальним, окружаючим. Курить не вредно, займайтесь спортом. Спорт – це дуже добре. Ну, хай не палять, на мою думку. Ну, в громадських місцях. 100-200-300 гривень зараз майже це нічого. Це навіть не щоденна заробітна плата, тому заплатив і пішов далі палити. Думаю, що вейпи можна ставити. Палити можна в себе вдома і там, де ти нікого не заважаєш. Ну, я не курю, якби, но... Я думаю, мені частично без різниці.